Майже під ялинку у Верховній Раді України все ж затвердили державний бюджет. Цьогоріч сувора реальність не дала повноцінно розподілити кошти на всі сфери, зокрема на культуру, туризм і спорт. Суперечки велися тижнями, і чи зрештою вдалося раціонально використати кошти і розподілити їх, про це в нашому сюжеті. Питання грошей завжди одне з найважчих для наших політиків, тим паче зараз. Але якби там не було, державний бюджет 2021 року має бути ухвалено. Тож депутати сіли зводити кінці з кінцями. Ба більше, цього року бюджет приймали не під ялинку, як то кажуть, а раніше. Тож на 2021 рік маємо такі цифри. Доходи держбюджету передбачено на рівні 1 трильйона 92 мільярда гривень. Частина видатків становитиме більше – 1 трильйон 328 мільярдів гривень. Ви бачите, як зміниться макроекономічна ситуація. Від макроекономічної ситуації залежить то, як зміняться доходи, а далі ви розподіляєте видатки. Знову ж таки, у вас є гарантовані видатки, ті, які по захищеним статтям, де ви нічого не можете зробити, там пенсії, зарплати, субсидії і так далі. Як ми бачимо, видатки більше за доходи. І це при умові, що між першим і другим читанням, за відповідною вимогою Міжнародного валютного фонду, було зменшено дефіцит бюджету. Шляхом зменшення видатків та збільшення доходів народним обранцям вдалося зменшити показник з дефіциту з 6% до 5,5% ВВП. Зменшення дефіциту бюджету, яке відбулося на наступний рік відносно ВВП країни, це наслідок, один з наслідків вимоги Міжнародного валютного фонду по зниженню дефіциту бюджету, яке МВФ вимагав від України. І українському уряду не було іншого виходу, як зменшити цей дефіцит для того, щоб розраховувати на отримання наступних траншів від МВФ по діючій на сьогодні програмі між Україною і Міжнародним валютним фондом. Зменшення дефіциту у 0,5% по факту становить 24 мільярди гривень. На сьогодні між Україною і МВФ є діюча програма на понад 5 мільйонів доларів. В рамках цієї програми влітку цього року Україна отримала перший транш у понад 2 мільйони доларів. На початку 2021 року є перспектива отримати ще один транш уже у 3 мільйони доларів. Щодо статті доходів, тут ще зрозуміліше, адже єдине джерело наповнення бюджету, як центрального, так і місцевого, це фізичні і юридичні особи платників податків. У Міністерстві фінансів назвали пріоритети проєкту держбюджету на 2021 рік. Мінімальна заробітна платня повинна зрости до 6,5 тисяч гривень, при середній заробітній платні – у 13 600 гривень. Також увагу приділять підвищенню якості освіти та доступній медицині. До п'ятірки пріоритетів увійшли ще витрати на протидію поширенню коронавірусу та вакцинацію, також допомога пенсіонерам. Структура державного бюджету на 2021 рік загалом мало чим відрізняється від цьогорічної. І дохід, і витрати майже ідентичні по своїй структурі, запевняють економісти. Єдина різниця – це зменшення витрат на Міністерство соціальної політики на 4 мільярди гривень, зменшення витрат на пенсійний фонд на 8,5 мільярдів гривень. І практично на тому ж рівні залишились витрати на національну оборону. Ну, незначне збільшення на 100 з лишнім мільйонів гривень. Практично у всіх країнах світу цього року відбулось падіння ВВП, і Україна не виключення. Щодо 2021 року, то фінансисти запевняють, це залежатиме від пролонгованості карантинних обмежень, що будуть не тільки в Україні, а й у світі. Майже по максимуму, якщо ми візьмемо 9%. Це 9% ВВП, це дуже дорого. Так, але це результат саме коронакризи, як карантину всередині країни, так і загалом фінансової світової кризи. Наступного року, знову ж таки, очікується жваве економічне відновлення в світі і таке саме відновлення в Україні. Аліна Гирюш та Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».